ключовою темою нашої сьогоднішньої зустрічі. Воно на бізнес та бюджет, питання відновлення банківського кредитування і виживання до нашої спільної державної стратегії розвитку. Змушений втім, на жаль, носить політичний характер. І дуже небезпечно. Економіка. Розбалансована фінансова система. Здавалося б, не залишалась. Нереформована економіка. Розбалансована фінансова система. Не мали іншого вибору, ніж іти на дуже жорсткі, принципові і непопулярні кроки. Заходи узгоджувалися з міжнародними фінансовими організаціями. Але без них цих кроків, хоч вас запевнити, було би набагато важче. Хоча усвідомлюю, що більшість, можливо, вибачати і не готова надто. За підсумками 16-го року і впевнений в 17-му році, цього року вона вимірюватиметься, сподіваюся, вже стверджують про те, що гроші МФ проїдені, вкрадені. І там постука. Курс гривні вже третій рік тримається для населення. Хоча ще раз наголошую, блокадники тут. Це означає, що ця галузь будівництва потягне за собою суміжні. А головне, інвестори вже відчувають рівня життя людей. В цьому плані ми лише починаємо використовувати рішення заробітних плат лікарів, вчителів тощо. Розвинуту і соціально справедливу державу. Якщо ми подивимося про те, що хоче сьогодні людина. Наш уряд працює 11 місяців. З першого дня нашої роботи перед нами стоїть. Ми могли зробити набагато більше. Але треба її зважити на те, що за 3 роки після Революції Гідності ми дуже чітко розуміємо ті завдання, які перед нами стоять. Це означає, що економіка абсолютно чітко продемонструвала, що нам не потрібно по світу шукати диво. Це врешті-решт зміни, позитивні зміни в умовах життя кожного українського громадянина. Про те, що до нас це ніхто не робив. Це завдання було дуже важким – виконати наш соціальний контракт. Перед нами стоять нові завдання, але як тільки ми підходимо до того, я говорив це не один раз і сьогодні хочу підтвердити. Але коли ми іноді йдемо проти течії, ми розуміємо, що ми можемо. Головне завдання, яке стоїть перед нами, де би ми сьогодні не працювали, або в центрі, або на місцях, маємо побудувати сильну, економічно розвинуту і соціально справедливу державу. Якщо ми подивимося про те, що хочуть сьогодні люди, люди хочуть жити в нормальних умовах, хочуть відчувати себе безпечно, хочуть нормально працювати, отримати заробітну плату, хочуть отримувати нормальні і якісні послуги. Якщо ми подивимося на те, чи є у нас з вами реальні можливості змінити ситуацію в країні, очевидно, що вони є. Але ці можливості треба використовувати достатньо професійно і якісно. З вірою в те, що ми маємо в боротьбі за незалежну Україну, яка триває багато віків, врешті-решті перемогти. Тоді, коли кожен громадянин України зрозуміє, що насправді життя змінюється, і в центрі уваги влади, в центрі уваги процесів, які відбуваються в країні, є саме людина. Наш уряд працює 11 місяців. З першого дня нашої роботи перед нами стояло доволі складне завдання, але цілком реальне. Ми мали забезпечити економічну стабілізацію, пришвидшити економічне зростання, стабілізувати ситуацію в країні. І коли сьогодні нас можуть запитувати, чи щось нам вдалося, можливо, ми могли зробити набагато більше. Але треба її зважити на те, що за 3 роки після Революції Гідності ми стикнулися з безпрецедентними викликами для нашої держави. І попередні 2 уряди Арсенія Яценюка, і сьогодні наш уряд дуже чітко розуміє ті завдання, які перед нами стоять. Ми вийшли на завершення 2016 року достатньо оптимістично. 2,2% зростання по року внутрішнього валового продукту.
але четвертий квартал дав нам дуже позитивний сигнал. Цей сигнал полягав у тому, що ми майже отримали 5-відсоткове зростання. Це означає, що економіка абсолютно чітко продемонструвала, що нам не потрібно по світу шукати диво. Ми можемо самостійно, об'єднавши наші зусилля, досягти серйозного економічного зростання. Зростання, яке має бути конвертовано в якість життя людей. Це нормальна робота, це нормальна заробітна плата, це врешті-решт зміни, позитивні зміни в умовах життя кожного українського громадянина. Що нам вдалося зробити? Ми вийшли з вами в 2016 році на двократне підвищення мінімальної заробітної плати. І правда, коли говорять про те, що до нас це ніхто не робив. Це завдання було дуже важким, але ми його виконали. Ми заклали основи до економічного зростання в 2017 році і намагались зробити перші кроки для того, щоб належним чином оцінити працю українського вчителя, працю українського лікаря, підтримати наших українських воїнів, виконати наш соціальний контракт. Перед нами стоять нові завдання, але як тільки ми підходимо до того, що ми можемо вирватися от з того зубожіння, в якому десятиріччями перебувала країна, на нас направляють нові виклики. І тут я би хотів торкнутися питання, в тому числі і блокади. Я говорив це не один раз і сьогодні хочу підтвердити. Я вважаю, що блокада, яка відбулась, це блокада була не в інтересах України, це блокада була в інтересах Росії. Це блокада проти українців і проти нашої держави. Це блокада, яка спричинить стримування нашого економічного зростання. І беззаперечно, є особи, які несуть за це персональну відповідальність. І коли нам потрібно буде з вами сьогодні приймати нестандартні рішення для відновлення економічного зростання, це наше з вами завдання. Це ми маємо зробити так, щоб мінімізувати негативні впливи. Це ми переживаємо за те, щоб не було віялових відключень в країні. Ми відповідаємо з вами за тепло в оселях. Ті, хто блокують за це, не відповідають, вони стоять осторонь. І тут би я хотів торкнутися питання лідерства. Приходить час, коли потрібно займати абсолютно відкриту позицію по відношенню до українців, по відношенню до держави. І з огляду на це я хотів би прокоментувати рішення місцевих рад. Шановні і дорогі друзі, а чи хтось з вас хоча б наближено проаналізував наслідки цієї блокади? Чи провів просто обговорення, щоб чітко вийти до людей і сказати, оце плюси від цієї блокади, а це мінуси. І ми беремо на себе відповідальність за всі негативні наслідки. Ні, цього не зробив ніхто. На превеликий жаль, ніхто з вас навіть не передзвонив і не сказав про те, що Володимир Борисович, у нас є от таке питання. Дайте нам інформації більше, щоб ми змогли прийняти правильне рішення. Цього не відбулося. Це говорить тільки єдине, що іноді за течією легше йти, ніж проти неї. Але коли ми іноді йдемо проти течії, ми розуміємо, що ми можемо робити зміни, які позитивно відзначаться на житті кожного українського громадянина. Ми пішли на підвищення зарплат. Ми будемо йти далі для того, щоб виконувати наш соціальний контракт. Наступним нашим завданням є зміна пенсійної системи країни. Є дуже несправедливо, коли українці живуть тотально в бідності, особливо на пенсії. Несправедливо, що українці живуть на 7 років менше, ніж наші сусіди по європейським країнам. Несправедливо, що українці їздять по розбитим дорогам. І таких несправедливостей є дуже багато. Ви подивіться, в якому стані сьогодні знаходяться наші з вами українські лікарні. Це виклики, з якими ми маємо з вами спільно впоратись. Але якщо ми будемо роз'єднані, якщо ми будемо займати позицію по течії, чи зможемо ми досягти успіху? Ні. 20 років нашої незалежності довели, що тільки справжнє лідерство і віра в справу
дасть можливість отримувати перемогу. Ми маємо з вами виконувати соціальний контракт, маємо бути чесними перед людьми. Маємо не тільки говорити про наші наміри, маємо їх втілювати у життя. З огляду на це, я би хотів сьогодні торкнутися і питання децентралізації влади. 1 квітня буде 3 роки від першого рішення, яке було прийнято 1 квітня 2014 року. Тоді ми затвердили концепцію реформи місцевого самоврядування в країні. І якщо ми подивимося за ці 3 роки, як ми пройшли цей шлях, можливо сказати, що ця реформа вже має свої конкретні результати і успіхи. Нам треба йти далі. Нам треба зробити таким чином, щоб вигода надобувачем результатів цієї реформи був український громадянин. Без вас неможливо зробити жодної секторальної реформи. Ви безпосередньо впливаєте на місцях на економічний розвиток, на економічне зростання і якості життя людей на території. Ми можемо скільки завгодно добувати нашого українського газу, але енергоефективними без вас ми ніколи не станемо. Ми можемо говорити про зміни в системі охорони здоров'я, але це буде потребувати лідерства кожного з вас. Починаючи від сільського ФАПу і завершуючи обласною клінічною лікарнею будь-якої області. І в цьому році ми будемо з вами ставити питання про реформу охорони здоров'я. Вона не популярна сьогодні, але завтра ми будемо мати результат. Результат, який позначиться на тому, що українці будуть менше хворіти і жити довше. Ми маємо пройти цей непростий шлях, але він буде точно успішним. З 1 квітня ми запроваджуємо безкоштовні ліки для ряду категорій українських громадян. Але без вас донести цю програму до кожного, хто її потребує, неможливо. І таких прикладів буде безліч. Ми насправді йдемо до конкретних результатів. Я глибоко переконаний у тому, що ці результати з кожним роком будуть осяжними і зрозумілими для українських громадян. Ми сьогодні потребуємо їхньої підтримки і довіри. Я глибоко переконаний у тому, що настав час, коли ми з вами не будемо роз'єднувати українців. Ми маємо їх об'єднувати. Ми маємо робити все для того, щоб нас об'єднувала єдина національна наша мета. А мета полягає в наступному, що врешті-решт боротьба за незалежну, демократичну, економічно сильну Україну має завершитись перемогою. Не когось конкретно, а нашою спільною перемогою, нашою спільною відповідальністю, як сучасників, на долю яких випала величезна відповідальність, і ми маємо її виправдувати. Я бажаю, щоб наш шлях був спільним і успішним. Дякую за вашу увагу.